Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Податковий вісник». Законом України від 14 липня 2020 року фізичним особам-платникам єдиного податку з 1 січня 2021 року дозволяється вести облік діяльності у довільній формі. Це є своєрідним полегшенням для підприємців, адже не потрібно буде витрачати кошти для придбання книги обліку та реєструвати її в податковій. Відповідно до внесених змін, з наступного року для фізичних осіб-підприємців буде скасована обов'язкова реєстрація книг обліку доходів і витрат та її ведення. Однак вони зобов'язані будуть і надалі вести облік у довільній формі – в електронному або паперовому вигляді на власний вибір. Фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування та фізичні особи, які проводять незалежну професійну діяльність, відповідно до нового закону, будуть зобов'язані вести облік доходів та витрат від такої діяльності за встановленою формою в паперовому або електронному вигляді, у тому числі і через електронний кабінет. Форма такого обліку буде затверджена Міністерством фінансів України. До кінця цього року, до 31 грудня, фізичні особи-підприємці зобов'язані вести книги обліку доходів і витрат за встановленими формами, а також зберігати їх протягом 3 років після внесення останніх записів та первинні документи, які підтверджують таку діяльність протягом 1095 днів. З 1 серпня підприємці можуть використовувати програмні реєстратори розрахункових операцій. Ця сучасна альтернатива традиційним касовим апаратам вигідна як для бізнесу, який матиме автоматичне інтегрування з сервером ДПС завдяки такій новітній системі, так і для покупців товарів чи послуг, які можуть скористатися електронним чеком. Що є набагато зручнішим для зберігання. Програмні РРО не обов'язкові для використання, і підприємці можуть надалі використовувати звиклі касові апарати. Деталі в наступному коментарі. Програмне забезпечення ДПС України надає на безкоштовній основі обслуговування, не буде коштувати ніяких коштів і може використовуватися платниками в будь-якій сфері. Поки що до 1 січня 2021 року проект працює на законному рівні, і його можуть використовувати будь-які платники, кому потрібен касовий апарат. Вже з 1 січня там певна група платників єдиного податку будуть зобов'язані використовувати касовий апарат. Програмний продукт, який зроблений на базі єдиного вікна ПРРО, програмне РРО, тобто, і який представлений, який буде працювати на платформах Windows і Android. Поки що для iOS він ще не розроблений, до кінця місяця він буде працювати. Потрібно подати перше повідомлення за формою 20 ОПП про об'єкти оподаткування, друге – подати заяву форми ПРРО-1, також зареєструвати, відкрити зміну, заява ПРРО-3, і також, якщо в підприємця є наймані особи, подати повідомлення про електронний ключ касира. 31 серпня граничний термін подання заяв на списання сум заборгованості з єдиного соціального внеску фізичними особами-підприємцями та особами, які ведуть незалежну професійну діяльність. Фізичні особи-підприємці, які перебували на загальній системі оподаткування та в період з 1 січня 2017 року до моменту прийняття рішення про припинення не отримували доходів від своєї підприємницької діяльності, можуть скористатися пільгою і подати заяву щодо скасування таких сум заборгованостей. Для цього фізичним особам-підприємцям необхідно звернутися до державного реєстратора для припинення такої підприємницької діяльності, а також подати до контролюючого органу за місцем реєстрації звітність за період діяльності. Контролюючий орган після проведення камеральної перевірки надає дозвіл на списання боргу або вмотивовано пояснює відмову. Відмова може бути надана в тому випадку, якщо за період діяльності з 1 січня 2017 року таким платником було отримано доходи від своєї підприємницької діяльності. Таким платникам суми заборгованості списанню не підпадають. Особам, які ведуть незалежну професійну діяльність для списання боргу з ЄСВ, потрібно звертатися із заявою тільки до податкового органу. Для осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, необхідно звернутися до контролюючого органу для подання заяви щодо зняття з обліку таких платників податків, а також подати звітність за дані періоди. Якщо платник за період з 2017 по 2020 рік самостійно частково заплатив заборгованість з єдиного соціального внеску, штрафи та пеню, то ці суми вже йому не повертають.
Громадяни, які мають у власності квартиру площею понад 60 квадратних метрів або будинок понад 120 квадратних метрів, повинні до 1 вересня сплатити податок на нерухомість. Цієї весни в зв'язку з карантинними заходами юридичні особи та громадяни були звільнені від сплати податку за об'єкти нежитлової нерухомості, які перебувають у їх власності за березень 2020 року. Юридичні особи вже скористалися цією пільгою, а громадянам перерахунок буде здійснено податковою службою в наступному році. Фізичні особи, які мають у власності нерухоме майно, зобов'язані сплачувати податок на нерухоме майно. Сплата податку на нерухоме майно проходить протягом 60 днів після отримання повідомлення рішення. У разі, якщо платником не отримано повідомлення рішення, йому необхідно звернутися до контролюючого органу для звірки з метою уникнення штрафних санкцій. Обов'язком кожного громадянина, який має так звану надлишкову площу у квартирі чи будинку, є сплата податку на нерухомість. Фізичні особи, які мають у власності квартири або квартиру більше 60 метрів квадратних, або будинок більше 120 квадратних метрів, зобов'язані сплачувати податок на нерухоме майно. Якщо в сукупності є будинок і квартира більше 180 квадратних метрів, то відповідно податок сплачується за площу, яка перевищує 180 квадратних метрів. Фізичні особи, які мають у власності більше 300 квадратних метрів загальної площі, квартири та 500 квадратних метрів будинку, сплачують податок на майно 25 тисяч за кожен об'єкт нерухомого майна. За несплату податку на нерухомість передбачена відповідальність у вигляді штрафних санкцій. Якщо платник отримує податкове повідомлення рішення і не сплачує встановлений термін податок на нерухоме майно, йому відповідно нараховується штрафна санкція. До 30 календарних днів прострочки це є 10%, більше 30 календарних днів це є 20%. Офіційна оплата праці та легальні доходи прикарпатців за підсумками 7 місяців 2020 року додали бюджетам понад 3 мільярди гривень від податку на доходи фізичних осіб. Саме від сплати ПДФО залежить розвиток територіальних громад, тобто від кількості офіційно працевлаштованих громадян та відповідальності за це роботодавців залежить економічна та соціальна спроможність територій, міст, селищ, сіл. Громадянами, які офіційно працевлаштовані, та декларантами протягом 7 місяців поточного року сплачено до бюджету 3,1 мільярда гривень податку з доходів фізичних осіб, що порівняно з аналогічним періодом минулого року на 159 мільйонів більше. Із даної суми платежів до місцевого бюджету нашої області поступило 2,2 мільярда гривень. Крім того, хочу зазначити, щоб громадяни нашої області, всієї України вимагали від роботодавців офіційного працевлаштування. В зв'язку з чим це дає їм певні соціальні гарантії від держави. Тобто там оплата лікарняних, відпусток та різні соціальні виплати до допомоги, які надає держава. Крім того, громадянам не треба погоджуватись на офіційне, неофіційне, на тіньову зайнятість та гроші в конвертах, бо фактично вони всі ці дані пільги будуть втрачати. І щоб вони вимагали, наприклад, своїх роботодавців офіційного працевлаштування. В зв'язку з чим роботодавці до початку оформлення працівника на роботу повинні повідомити Державну податкову службу у відповідності до постанови Кабінету міністрів України ще 2015 року. З вами була програма «Податковий вісник». Міцного всім здоров'я та добробуту кожній родині. До зустрічі!